До вашої уваги евакуаторна платформа виробництва компанії Pragmatek на базі шасі автомобіля Renault Master, в даному випадку дубль кабіна. Довжина платформи 4,30, ширина 2,10, верх платформи зашитий алюмінієвим перфорованим настилом, трапи йдуть алюмінієві довжиною 2,50. Дана платформа вкомплектована лебідкою Гусар 13000 на 5,9 тягового зусилля, 5,9 тонн, розеточка 13-контактна і фарковля кріплення причепа зверху. По ліву сторону у нас іде інструментальна скриня фірми Дакін, ширина 500 мм, велосипедний захист. Автомобіль укомплектований діодною світлотехнікою. Позаду встановлений фаркоп на 3,5 тонни. Розетка 13 контактів. По праву сторону велозахист. І ще одна скриня. Даний автомобіль укомплектований пневмопідвіскою. Дві подушечки і манометр ніппель підкачки під сідушкою водія. Термін виготовлення такого плану платформи 2-3 тижні, в залежності від того, як нас швидко цинкують.